Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на грульку Hunter Call of the Wild. Попередню частину гри я грав. Доволі крута була грулька. Там колись ти стріляв по якихось тварючках. Коли по якихось тварючках стріляв, включалось в повільненні часу, так як в Sniper Elite. Показували, як куля летить, як попадає в звірушку бідну. В принципі, круто було. Подивимося, що цікавого в новій частині. І вона доволі проста. Ми грали якось на стрімі безплатну гру про охоту. В стімі є безплатна. Вона доволі складна. Там взагалі майже ніяких слідів не видно, нічого не видно. Бігаєш, щось там винюхуєш, виглядаєш. Тут більш-менш все показано. Тут показано, принаймні в попередніх частинах, показано було напрямок вітру. Тобто видно було, куди вітер дує. Ми обходили тварючку, наприклад, боком, щоб наш запах не подув на тварючку, і тоді її валили. Так, окей. Ваш хантер сидіє... Не встиг нічого прочитати. А чо так все розмито? Він що, бухав чи що? Справочники знайдуть інформацію о животних в различних районах заказчиків і... Я не поняв. Я от щось взяв і нічого не поняв. Так. Умение, журнал заданий. Журнал заданий. Найдите след, подстрелите добычу, соберите трофей. Отследить задание. О, все, класс. Пацаны, все классно. Стало добре видно. Добре, я взяв отследить задание, але я не зовсім поняв. Що нам все дайте, чи що? По ідеї, коли ми мать його цикаємо відслідкувати завдання. Коли ми мать його вибираємо відслідкувати завдання, нам показують на карті страну цятку. Куди нам потрібно йти? Ну ладно. В назві завдання намальована ось ця вишка. Давайте побіжимо на неї. А чому б і ні? Графін, до речі, підкрутила з попередньої частини. Мені так здається. Так. Лягати можемо. Круто. Круто. Коротше, якщо гра зайде, пацани, можна буде її навіть на стрімчику час від часу. Listen. Поігрувати. Я почув, тут десь зверюка була. Десь тут. Ух ти, навики, вміння тут є ще. Ні, біга собі. Поиск слідов. Очко навика. В нас є одне очко навика чи що? Ні, нема, в нас нуль. Окей, вміння, лел. Ну, нічого собі тут всякого подобавляли. Прикольно. Ладно, погнали. Десь з цього боку, вроді. Ми почули якийсь звук. Так, це всього-навсього коряга. Зі смотрової позиції ви увидите особливі міста і соберете... Короче, щось соберем. Нам по-любому на смотрову позицію. Just know that the animals will hear you running before you even come close. Окей, у нас по на телефоні, походу, як GPS-ик. По телефоні ми дивимося. Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen. І нам показують сліди. Установіть или снять прицел. Ух ти. Та ні, я ж не настільки хардкорний, щоб з гвинтівочки без приціла стріляти. Вай, хрюкає. Косуля.
Окей. Животное вас услышало. Займите несколько позиций, избегайте растительности, чтобы не шуметь. В нижнем правом углу находится индикатор шума. Показываешь, насколько хорошо вас слышно. Добре. Ой, там у меня же голос, ну чего ты? Ух ты, класс! Нажмите прыжок. Та не хоче прыжок. Дивіться, сонце зайшло. Клас. Блін, як ж класно все реалістично виглядає. І що, мені повзти, щоб нас взагалі чути не було, пацани, а? Та ні, давайте вже тоді потрошки топати на вкарачках. Дощ, лол. Дощ почав падати. Хмара якось дивно крутиться. Прикольно. Блін, красиво. Красиво зробили, гади, красиво. Так, як я там витягував GBS свій? Свій GBS, як я витягував? Я щось цикав-цикав. На таб, вроді. Так, на таб. Чи це нам стежки показує? Чи це нам показує, куди нам йти? Походу, куди нам піти показує, бо там ось на цій вишці зеленим відмічена цяточка. Лол, і все. Чуть-чуть поморосило. There should be a track nearby. І звучить сліди, щоб понять, як двигаються животне. Ну, погнали, подивимося на сліди. А чо ні? Я ж тільки за. Ой, а можна, будь ласка? Будь ласка, а можна я? Невже він такий слаб... Бак, ні, перескочив все ж таки. Careful. The underbrush can be a bit noisy this time of year. Короче, бажано не торкатись гілок ніяк. Ой. Окей. Сліди. Косуля. Бистрий шах. Пензлює кудись дуже швидко. Наша косуля. Ви можете взнати много цінного у животних. Тепер нам показує, в якому напрямку вони пензлюють, так? Тобто кудись туди. Ей. Ей. Хто тут? Хто тут копошиться? Чи це я копошусь? Окей, повензрюємо вже нарешті на ту вишку. Скільки ж можна? Sorry, I just got a message from one of the local residents, Gerlinde Jaeger. I'll check in with her later to see what she needs help with. Та вона мені якусь розкаже інфу не потрібно. Хтось там їй пише, мені нафіг це знати, хто там їй пише. Фу, говно. Фу, заставляють нас говно нюхати. Помет дозволяє поняти, як давно останні сліди, а также. Все, більше не напишу. Тьфу. Говно, пацани. Фу. Така вишка здоровенна, жесть. Окей, далі нам сліди показують. І там також на горбику якісь сліди. Йшли вони все ж таки туди, десь за вишку. Можливо, зараз ми заліземо на вишку і побачимо десь тих косуль. Козуль. Окей. Окей, пацани. Де? Де? А може тут їх хтось кормить? Може у них тут якась стоїть кормушечка? Може хватить мені вже повзати на карачках? Окей. Пофігачили. Як вони? Вони перескакували цю огорожу чи що? Тупо через огорожу проходили. Добре, забігаємо на гору.
тоді будемо надіятися, що згори ми щось побачимо. У нас, по ідеї, має бути якийсь бінокль. Бінокль. Мабуть, навіть так на пучку Б. Зараз заповзем на саму верхушку і буде видно. Окей. Лавочки повсюди. Ух, красота. Ух ти. Ух ти, псане, круто. Ротенфельд is a favorite region for a lot of hunters. The fallow deer is such a classic animal to hunt. But we also get a lot of history buffs here. To the south lies the Hirschdorf Hügelgrab, a grave mound dating back to the Bronze Age. Блін. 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 Опорний пункт. В опорних пунктах, мабуть, можна патрони поповнювати, бо щось типа того. Коротше, вони мене заставляти зараз будуть бігати по цих всіх зіднеках з запитання, ге? Ге? Ні стида, ні совісті в них немає. Падлюки. Падлюки. А ну бінокль, бінокль, пса, бінокль. Що? Нема бінокля? Тьху. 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 Та ладно, пішли тоді донизу. І ще й кажуть, швидко, не бігай, мол. Косулю спугнеш. Тобто, швидко, не бігай. А що мені, півгодини повсти? Десь там тусуються. Хрен пойми. Тьфу, та хватить срати. Понасирали тут повсюду. Я тепер не зовсім пойняв. Мені сюди бігти, чи... Туди, де вони тільки що кукурікали. О! Псани, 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 псани. Ага, воно вже десь близько. О, тепер можна присісти. Ща ми їй вистрелим по яйцях. Окей. Окей. Вони вже дуже близько. Десь внизу сидять. Внизу сидять, псани. Якось би обійти ці всі кущі. Я не розумію, чуть-чуть напрямок вітру, це ось ця зелена стрілка, яка на компасі. Чи що? Чи що? Не зовсім розумію. Не розумію щось взагалі. Окей, блін, ну й шумить він. Ще сліди попереду. Нагаляв. Да ладно, де? Де? Таке враження, що вона взагалі десь дуже близько хрюкає. Але тут її не видно. Та хватит хрюкати, ну. Ух ты ж. Уай. Животное вас увидело, двигайтесь медленно, держитесь ниже и прикрывайтесь растительностью, чтобы снизить заметность. Никогда... Яке животное? Я не заметив животного. Про що вони взагалі говорять? Яке животне мене побачило? І що там валяється вдалині? Вони що, прикалуються, псани, з мене? Ви бачили когось тут взагалі? Чи що? Чи це я осліп вже? Остаточно. Ну і? Ті вперед, ті назад пішли. Ладно, то повзем далі сюди. А що, а що, а що? Якась точка. Якась точка, псане. Біжимо до точки. Подивимося, що там ці... Ага. Ну показуй, що воно тут. Лисиця. Лисицю можна не замітити, вона в траві тусується, походу.
А я думав, що це козуля кукурікає. Ніфіга подібного. Не... Та мать твою за ногу. Ну і де та скотиняка? Якась лисиця привид, псани, вона завелась. Не видно її ніхрена. Окей, побігла на знак запитання, подивимося, може там щось цікаве нам покажуть, розкажуть. Окей, що це таке? Нові матеріали додали на запись. Які матеріали, попрошу. І досвід дали. А що? Короче, читати треба в журналі, що там цікавого означає ця горстка каменів. Добре, вітер якраз дує, походу, в сторону лисиці. Я б за козулею попензлював. Але лисицю завалив би. Але вона якась незамітна взагалі. Задовбала. Вона мене хрюкає. Окей, добре. Добре, пацани. Біжимо тоді за цими падлами. Вони все ж таки більші, їх легше замітити, тим більше, що вітер дує. Не в їхню сторону. Вони нас швидко не занюхають. Бо та лисиця, короче, вона мене тролірує. А цих пташок не можна? Хрясь і все. Не можна? Окей. Getting some exercise, are we? Just remember to take a breather before shooting anything. Добре. Кажуть, що якщо довго бігаєш, не забудь постояти, віддихатись, бо не попадеш ніфіга. Трястись буде. Руки будуть трястись, як в алкаша. Так, де мої козюлі? Козюлі мої, де? Тьху. У нас там були сліди, ось вони. Сюди попензлювали все ж таки. Ми тільки що тут були. Таке враження, що вони бігають вперед-назад, ті козюлі. Так, ще сліди. Тьху. Це попередні наші сліди, походу. Лєл. Ну, ідіотизм, так ідіотизм. Жесть просто. Одні сліди вперед, другі назад ведуть. Їх поймеш. Куча різних. Козюля. Добре, біжимо на голос. Ганяють нас по карті в різні сторони. Падлюка. Вже була іще. Зараз ми її псана. Зараз ми її хряснем. Так, що тут можна було подивитись на щось? Зараз я щолкну ту заразу. Блін. Шумить, падла. Ой. Щось хрюкає, щось повзає коло нас. Ладно, плювати, мені козюлю потрібно. Пасани. Козюля. Це вже козюля, чи це наступні сліди там?
Блін, чим ближче до козюлі, тим більші кущі. І шумлять вони голосніше. Так. Ох ти ж, ну нічого собі, воно там сидить, походу, псане. Козюля, ти де? Козюля. Козюля. Поки що не видно. There. Use your binoculars to get a closer look. Нажмите E, использовать бинокля, чтобы опознать животное. Чё? Или определить... Ту, чё? Який бинокль? Який бинокль? Там ще одна. Чтобы использовать бинокль, пиши, нажмите E. Яке нафиг E? Так, давайте поки... Вони ще не втекли. Подивимось, що тут є налаштування. Знаєш, тройки. І по керуванні подивимося, як биноклю як відкривати. Ліч встать, задержка, фонарь. Дощ, блін, дощ, зараз втікнуть, падлюки. Тут взагалі про бінокль нічого не пише, ляло. Оце гра мене затролірувала. Кажуть, бінокль на життям є відкривай. Ви що, прикалуєтесь, чи що? Ох, як кукурікає голосно. Де та падла сидить? Куди? А ну, стоямба, йопереса та, стоямба. Куди, падла? За деревами ховається, псане. Це, ось цей значок означає, що там не козуля сидить, а повністю це місце. Де вони тут? Ей, я вже в башку хотів захренячити. Вона розвернулась. Стоять! Ой. Ой. Та стань, ти падла. Окей, віддихаємося чуть-чуть. Може лягнути? Можна. Так буде ще... Ой. Лягнули, називається. Так буде легше стріляти, по ідеї. It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it. Добре. Я ще й в голову вистрілив. Як вона може кровоточити? Вона мала здохнути. Де сліди? Де сліди? Сліди крові, дай йоперест. Сліди крові якось мають по-іншому показуватись. Лєл. Вони мені копита далі показують. Нахрен мені ваші копита? Копита в різні сторони тут. Порозбігались. Ну вона по-любому кудись в цю сторону побігла, так як вона стояла. Там лисиця, на неї навіть відволікатись не потрібно. В попередній частині були саме сліди крові, мені здається. Такі червоненькі. Підходиш... Дивишся і тобі показують. О, ось вона, кров. Це потрібна нам козюля, значить. Тут крові немає. Це не потрібна нам козюля побігла. Опа. Кров, псане. Зараз вона десь... Потеря крові дуже низька. Ой, там ще й в голову попали. Тобто дуже низька. Вона зможе бігати від нас півгодини. Пам'ят, фу. Так, Ліл, не кажіть мені, що сліди закінчуються.
Ось якісь є. Вистрій шах. Це не вона. Це не наша. Ось наша. Походу, все ж таки білими слідами показано ту козюлю, яку ми... Ні, не білими. Це все не то. І це все не то. Я, походу, провтикав нашу козюлю десь. Вона собі побігла і по барабану на прострелену голову. Ось якісь сліди. Не в ту сторону. Так, ще сліди. Фу, гарно. Навіть нюхати не хочу. Все, я втратив сліди козулі, яка криво точила. Погано. Погано, псане. Дуже погано. Це означає, що треба буде наново шукати. Поспішив я все ж таки. Може бути, що я... Ну, така місцена прикольна, красива. Може бути, що я вистрелив, черкнув їй башку тільки. Треба було їй ліпше кудись в грудак хренячити. В легені би попав, або... Опа. Або в серце. Построїть стоїмость вишку, типа, да? У мене нема, мабуть, грошей. Давайте, спроба номер два. До цього будемо підбиратися. Вони не щоб на галявинці потусуватись, вони постійно в якихось кущиках тусуються. Ох ти ж, як голосно кричить. Ну все, вона вже десь тут. І знову ж таки в кущах. В кущах. Якось би обійти мені її зліва. Бо справа вітер може мій запах до неї задути чуть-чуть. Так. Козюля. Козюля. Козюля, та-да. Ух ти ж, як голосно кукурікає. Добре, вони знов десь тут. Прям. О. Ну все, сорі, козюля. Давайте все ж таки в башку. Лол. Валяється. Чомусь нічого не написали, що я її вбив і так далі. І, до речі, вповільненої... Вповільненого показу, як летить куля, чогось нема. Це хреново. Я хотів би. В башку, пацане. Самка, 17 кілограм. Мех обичний. Рейтинг добичі 0. Бонус за бистрое убийство 100, за состояние 100. Bearings, there are lookout points spread out all over the reserve. Череп, мозг, челюсть, мягкие ткани. Окей. Ну добре, харяснули ми козюлю. В області карты, куда животные приходят, чтобы есть, пить или спать, чтобы найти такую зону, изучайте следы и замечайте поведение животных. Пацаны, кто бачив, кто грав в цю, ух ты, цю гру? There's no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it. Скажи, тут дійсно немає вповільненої камери показу, як летить куля, чи може її десь можна включити в налаштування. Я чуть-чуть
на рахунок цього чуть-чуть розчарувався. Чи можливо, якщо ми будемо попадати в якісь важливі органи, тільки будуть нам показувати, як воно все там летить, вповільнюється. Коротше, гра прикольна, гра прикольна. Я б її час від часу на стрімі пограв. Пишіть в коменти, якщо вам такого плану ігри подобаються. Будемо грати пару раз, точно пограємо, думаю. Пару стрімів, якось так. Всім спасибо за перегляд. Саме з відосика.